того, яким чином можна доїхати в інші міста, які також приймають євро. Це про те, як пересікати кордон, це про те, як можна поселитися, що можна відвідати, куди завести ваше госте за кордону чи з інших міст у Львові, який приймається євро. Це проблеми транспорту, які будуть скеровані і скороговані ці рухи під час євро. Відповідно, це також треба дуже швидко донести до слухача, так щоб всі знали, де в якому, що закрито, що відкрито, де починається, і щоб ніхто, ані львів'яни, ані гості нашого міста не були розгубленими. Чому я сказала і гості нашого міста? У нас в договорі є такий пункт, який пропонує нам, ми зорієнтуємося по ситуації, яка це буде мова, ми ще обдумаємо це детальніше, якою мовою ще, можливо, ми приготуємо повідомлення. Чи це є англійська, чи це є польська, це ще є зараз час нам підготуватися, але велика кількість роботи чекає на нас, на радіо Люкс ФМ, і ми готуємося до цього, тому ми так заздалегідь мусили до цього приготуватися, бо всі ці вікторини, всі ці конкурси, всі ці програми до самого чемпіонату, це також складова цієї підготовки, це також складова цієї роботи, яка покладена на нас, як на медіапартнерів приймаючого міста Львів. Я, знаєте, вам ще раз повторила цю назву, тому що ми не є медіапартнер УЄФА чи Євро, тут дуже суттєво. Просто кажучи, ми є партнер міста, яке приймає. Тобто ми є партнер кожного львів'янина, тобто ми є партнер кожної людини, яка любить своє місто і тішиться з того, що ми вибороли право приймати одне з найбільших спортивних свят у світі. Тому це так важливо для нас, як для радіо, і тому так важливо нашим колегам було готуватися до цього заздалегідь. І я сподіваюся, всі решта колеги-журналісти з інших засобів масової інформації будуть з нами колегувати, товаришувати, аби та інформація, яку ми першими подали, ви потім знали, що це є джерело перевірене. Тобто ми є достовірне джерело, яке найтісніше працює з приймаючим містом, якому можна довіряти будь-яку інформацію, яка стосується цього спортивного свята. А погодьтеся, інформація буде багато різної і не завжди перевіреної, якщо говорити про інші джерела.